Нові станції метро кияни побачать не скоро. Метробудівці задарма працювати не збираються. Ціна питання – 150 мільйонів гривень, і це лише борг столичної мерії за виконані роботи. А ще треба півмільйона, щоб усе привести до ладу. Якщо гроші не поступлять вчасно, місто може провалитись. З-під землі – Олег Філатов. Вже зимою ці хрущовки можуть під землю провалитися. В прямому сенсі. Причина – котлован, що виритий по сусідству. З'явився ще торік, коли будували нову станцію метро Васильківську. Але нині будівництво геть закинули. Стан стін велетенської ями ніхто не контролює. Вони старіють і можуть не витримати навантаження. На год вона розраховано, але вже пішов другий год. І теж є опасність. Близькість дороги, плюс ґрунтові води за нею знаходяться. Опасність обрушення її. Арматура замість поручнів, стоси плитки, відсутні комунікації. Це недобудована станція Васильківська. Ми на 20-метровій глибині. Активність тут дійсно нульова. На поверхні де-не-де щось роблять. Працює пан Юрій. Він у метробуді понад 40 років. За цей час всякого набачився. Але такого безладу, каже чоловік, ще не було. А що за зарплата? Да ніхто не радує. Як ну, не кажуть, 4 місяці не дають. А як ви живете? От так, ну. Я на пенсії, а вони, ребятам трудно. Деміївська майже готова. Тут залишилось усього нічого – покласти колії. Та з кожним днем станція все більше занедбується, бо ніхто її не доглядає. Тут порядка 170 приміщень, які просто не вентилюються, в яких образувалися грибковые образования, то есть вся отделочная часть работ приходит в негодность. Ее придется переделывать. И опять же, это будут порядка затрат около миллиона. На станції Голосіївська теж глухо. Як на горі, так і під землею. Лише муляр Анатолій у напівтемряві потихеньку куперсається. Ці станції давно мала було здати. В тому році, так же і в цьому році, аби виділяли кошти на матеріали і на зарплату. Коштів, щоб хоча б зарити котлова на Васильківській, у метробуді немає. Тут навіть немає кому працювати. Щодня звільняються будівельники, бо вже кілька місяців не отримують зарплати. 150 мільйонів гривень. Стільки їм заборгувала замовниця нових станцій київська адміністрація. І це вже все зроблене. Щоб запустити всі три станції в роботу, треба ще півмільярда. У київській міській адміністрації не до проблем метробудівців. Чиновники проігнорували інформаційний запит ТВАЙ і категорично відмовились пояснити, куди поділись гроші на метро. Станції Васильківська, Голосіївська та Деміївська вже перетворились на класичний довгобуд. Мер обіцяв здати їх в експлуатацію ще минулого року. Олег Філатов, Володимир Юр'єв, ТВАЙ.